Кабачки та цукіні широко використовуються у кулінарії, але ж чому всі мовчать про те, що з десертами вони теж чудово поєднуються? Саме тому сьогодні пропоную розвіяти абсолютно усі міфи і приготувати дуже смачний, вологий та насичений шоколадний брауні із кабачком. Для цього спершу нам потрібно розтопити вершкове масло та шоколад. Можете зробити це на водяній бані або ж у мікрохвильовці імпульсами. Відставляємо цю масу охолоджуватись і переходимо до наступного етапу. Для самого тіста у глибокій мисці нам потрібно змішати 2 курячих яйця середнього розміру і кімнатної температури разом із цукром та сіллю. Цукор додавайте за своїми вподобаннями, більшу чи меншу кількість, а ваніль теж сипте за смаком. Якщо ви його взагалі не полюбляєте, то можете не додавати. На цьому етапі і в цілому протягом всього рецепту міксер нам не знадобиться, ми все будемо перемішувати вручну. Тому як тільки на поверхні яєчної суміші з'явилася легка піна, можете зупинятись та додавати рослинну олію без запаху. І так, ми будемо використовувати в цьому рецепті і вершкове масло, і рослинну олію для того, щоб кекс вийшов соковитішим та вологішим. Знову вінчиком все перемішуємо до однорідності та переходимо до сухих інгредієнтів. Серед цих інгредієнтів сьогодні у нас це звичайне пшеничне борошно, також какао і розпушувач. Какао я рекомендую використовувати алкалізований для більш насиченого смаку та кольору. І також не забудьте, що всі сухі інгредієнти попередньо потрібно обов'язково просіяти, аби десерт вийшов більш пухким та повітряним. На даному етапі тісто вимішувати вже важче, ніж це було на початку, тому я рекомендую вмішати по максимуму борошна, скільки вам буде зручно, і потім, коли ви зрозумієте, що вам вже дійсно важко вимішувати, вводите такі інгредієнти, як розтоплений шоколад та вершкове масло. Рідкі продукти набагато полегшать процес замішування тіста, і ви зможете знову зробити його гладким та однорідним. Шоколад та вершкове масло я вмішую частинами в 2 прийоми, мені так більш звично та зручніше, а ви ж за бажанням можете вилити і одразу всю масу для пришвидшення процесу. В цей момент вся ця наша маса виходить все одно досить густою та тягучою, і у нас залишається лише один інгредієнт, який розм'якшить усе тісто. І цим інгредієнтом є саме кабачок. Бажано, щоб кабачки були ще досить молодими і без таких великих зерняток всередині, їх просто миємо попередньо і натираємо на крупній терці. І, до речі, зайву вологу ми ніяк не прибираємо, не потрібно відкидати кабачки на сито чи проціжувати через марлю, додаємо прямо в такому вигляді, в якому вони є. І знову за допомогою вінчика чи лопатки, кому як буде зручніше, перемішуємо кабачки до повного об'єднання із основною масою тіста. В результаті у нас виходить ось така дуже насичена та шоколадна маса, яку залишається лише випекти та смакувати. Свій брауні я буду випікати в ось такій скляній формі, ви ж можете брати будь-яку, яка вам подобається чи підходить. Це можуть бути і скляні, і силіконові, і навіть металеві. Усю шоколадну суміш гарно розподіляємо по формі, допомагаємо та розрівнюємо лопаткою там, де це потрібно, і можемо ставити випікатись у духовку при 180 градусах приблизно на 30-40 хвилин. Залежно від духовки та розміру форми може часу знадобитись більше чи менше, тому обов'язково готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Якщо шпажка буде виходити сухою, то це означає, що ваш брауні готовий. Цей десерт ідеально смакує та нарізається як в холодному, так і в гарячому вигляді, тому до столу можете подавати в будь-який час, коли побажаєте. До насиченого шоколадного смаку дуже чудово підходить кулька морозива або ось така шапочка із крем-чізу. Рецептом цього крему, до речі, я також поділюсь в описі під відео. Щодо самого брауні, то він виходить неймовірно шоколадним та насиченим за смаком і вологим за рахунок кабачка. Але я вас запевняю, що скуштувавши вперше цей десерт, ви б ні за що не здогадались, що там всередині знаходиться ще якийсь овоч. Тому обов'язково спробуйте приготувати його на своїй кухні, не бійтесь експериментувати та пробувати щось нове. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та написати коментар зі словами підтримки і підпишіться, щоб не пропустити ще більше нових відео. Усім до зустрічі!